Гурток юного альпініста відкрив у Шполі на Черкащині переселенець із Херсонщини Дмитро Сивак. Чоловік усе життя професійно займався туризмом і альпінізмом, а після переїзду вирішив поділитися цим захопленням із дітьми. Як облаштувалася родина переселенців, яка через війну втратила все, що мала? Подивіться. Тебе не знімай. Люди подивляться на тебе. Можна? Родинний ранок починається зі звичних ритуалів. Це додає впевненості. І ставай чашки. Кава для подружжя Сиваків – окреме задоволення. Проблеми маю в школу, якщо чесно. А я п'ю чай. І потім собі вдвох сідаємо і п'ємо каву. От. І насолоджуємося тим моментом, що в нас є, що ми можемо собі посидіти. На Херсонщині Дмитро організував великий скеледром та мотузковий парк. Сім'я завжди захоплювалась туризмом та альпінізмом. У перший день повномасштабного вторгнення сиваки виїхали до рідні на Львівщину. Забирали і домашніх тварин. Кішка мамусі, я не хочу її піднімати, бо вона тут так уляглась спить собі тихенько. І Воля, вона вже, ви її бачите, вона тут лежить. Вона її кличка Воля, і ми зараз за нею боремося, за Волю. Родина сподівалася, що це лише на кілька тижнів. Та після новин про затоплення Каховської ГЕС зрозуміли – тепер не мають дому. Бац, і ми такі розуміємо, що ми вже вдома не повернемося, бо у нас нема куди вертатися. Тобто, що не дорозбомбили обстрілами і так далі, не дозаміновували, і опять же, це все діло там не було, то затопило і взагалі знищено в ноль. От, це проблема. Тоді родина і вирішила переїхати до Шполи на Черкащині. Тут облаштували те, на чому добре розумілись – мотузковий парк для дітей. А з осені Дмитро організував і гурток юного альпініста. Такі люди – це знахідка для нас, нам, скажімо так, повезло. Дуже. Це позитив, що такі люди до нас приїхали, оселилися. І ми сподіваємося, ми завдяки ним і трохи будемо розвиватися. Кілька разів на тиждень шкільний спортзал перетворюється на імпровізований скеледром. Тож діти приходять, будемо тягнути. По-перше, фізична підготовка, раз. По-друге, робота в команді, мені це дуже важливо. По-третє, робота з мотузкою, з карабіном, зі страховкою, все себе безпечно. Ці уроки про активність, уважність, підтримку і подолання страхів. Мені подобається, як ми лазимо туди на дюнфір, спускаємося і вилазимо на гору. У нас дуже крутий вчитель. Дмитро планує готувати школярів і до участі у змаганнях та возити їх на екскурсії. Дитяче завзяття та радість стають найбільшим джерелом натхнення та позитиву, кажуть у родині Сиваків. Родина – це єдине, що в нас, в принципі, лишилося. І сумно буває, і плачем, плачеш, немає якогось такого, що ми просто намагаємося якось позитивно дивитися на, просто є плакати конструктивно. І ти мусиш йти і далі рухатись. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.